Всім привіт! В цьому відео покажу один із способів створення блоку з прорізних кишень під банківські картки. На мій погляд, така технологія більш зрозуміла, точніша та проста, ані з використанням атласної стрічки. Використовуючи принцип та змінюючи розмір шаблонів, цей спосіб можна використовувати у багатьох виробах, не тільки гаманцях. Із матеріалів потрібна шкіра бажано середньої або високої щільності та найтонший шкіркартон, котрий зможете знайти, або подібні по щільності матеріали. В моєму випадку використовується шкіркартон товщиною 0,4 мм. Товщина шкіри залежить від виробу. Для гаманців це може бути товщина 1,2-1,6 мм. Відео записую про виготовлення блоку із 3 кишень для біфолда, але таким способом досить легко виготовити блок на будь-яку кількість кишень, просто потрібно більше матеріалів та часу. Роботу починаю з розмітки деталей по шаблонам. Шилом переношу контури шаблонів та споміжну розмітку на шкіру. Для шкіркартона краще використовувати кулькову ручку. Після вирізання отримуємо одну шкіряну деталь та 3 із шкіркартона. Шкіряна деталь виступає в ролі каркасу. На ній потрібно зробити прорізі під банківські картки. Це можна зробити по споміжній розмітці. Для того, щоб картки легше встановлювалися в кишені, спочатку по краям прорізі роблю отвор діаметром 3 мм, а потім можемо сполучати їх. Прорізі також роблю і на деяких деталях із шкіркартона. Вони слугуватимуть для з'єднання деталей між собою. Наступним кроком на зворотню сторону всіх деталей кульковою ручкою по шаблону наношу споміжну розмітку для їхнього правильного позиціонування. Необов'язковим кроком є нанесення декоративної лінії на шкіряну деталь – біговки. Це виключно на розсуд майстра. Для біговки використовую електричний кризер з насадкою 1,5 мм. Щоб картки легше вставлялися в кишені, з внутрішньої сторони прорізі для кишені знімаю фаску крамкорізом 0,6 мм. Чим товща шкіра, тим більший розмір крамкоріза можна використовувати. Коли всі деталі підготовлені, можна починати збірку. Для цього по розмітці приклеїмо деталі із шкіркартона зі зворотної сторони шкіряної деталі. Робити цю операцію починаємо з нижньої деталі. По черзі приклеїмо деталь та пришиваємо її. Шов прокатую металевим валіком, щоб виступаючі нитки не заважали вставлятися картці. На мій погляд, прошивка не обов'язкова, вона несе більш декоративний характер. Якщо всі деталі гарно приклеїти, то після збірки готового виробу навряд чи карткою вийде розірвати місце склейки. Коли вся конструкція зібрана, лишається тільки з'єднати між собою деталі із шкіркартона. Для зручності починаємо з'єднувати від верхньої деталі до нижньої. Просто беремо клин верхньої деталі і вставляємо в прорізь нижньої. В результаті отримуємо надійну конструкцію для розміщення банківських карток. Всі картки будуть знаходитися на однаковому рівні відносно прорізі та без перекосів. Я не дуже люблю працювати з тканинами, тому особисто для мене такий спосіб має певні переваги перед використанням атласної стрічки у подібних виробах. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і дякую за перегляд.